Добрий день. Сьогоднішній випуск буде присвячений виключно позитивним новинам. Причому позитивним новинам як на міжнародній арені, так і відповідно на лінії бойової. Шановне товариство, моїм життєвим принципом завжди було те, що той, хто хоче бачити сонце, буде бачити виключно сонце. Той, хто хоче бачити бруд, буде бачити виключно бруд. Тому я не намагаюся, щоб ви перебували в режимі рожевих окулярів. Я даю вам завжди об'єктивну інформацію. Але, на моє велике переконання, без розуміння наших спільних перемог неможливо в подальшому будувати стратегічні і оперативні плани щодо протидії російським окупантам. Я не говорю про тактичний рівень. Коли мені закидають, що ви розповідаєте про те, що буде, нам потрібно зараз і наразі. Так от, шановні, без оперативного стратегічного планування, успіхами на тактичному рівні, ми навряд чи переможемо російську орду. А тепер до позитивних новин. І почнемо ми їх огляд саме з міжнародних новин. Коаліція дронів офіційно стартувала у рамках роботи контактної групи з питань оборони України. Про це повідомляє міністр оборони України Умєра. Йдеться про те, що українська сторона підписала відповідний лист про наміри і завдання дронів коаліції. Зокрема, йдеться про те, що наразі коаліція дронів, крім Латвії, Великої Британії та України, нараховує ще такі країни, як Швеція, Данія, Німеччина, Литва, Естонія та Нідерланди. Причому варто говорити про те, що Велика Британія та Латвія передадуть Україні тисячі безпілотників як співлідери великої міжнародної коаліції. І тут основне товариство, що терміни передачі досить стислі. Тобто вже найближчим часом ми побачимо безпілотники виробництва Великої Британії і, відповідно, країн Балтії безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Крім того, товариство, Велика Британія наразі працює з країнами, включно з Сполученими Штатами, над тим, щоб надати Україні тисячі нових безпілотників зі штучним інтелектом, які могли би одночасно атакувати російські цілі. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. Йдеться про те, що безпілотники зі штучним інтелектом будуть розгорнуті у великі флотилі, так звані ройові атаки, про що ми з вами вже неодноразово говорили. І зв'язуватися вони будуть між собою для націлювання на ворожі позиції без необхідності керування людиною-оператором. На думку британської сторони, саме цей прорив технологічний дозволить Україні придушити певні російські позиції за допомогою цих штучних безпілотних літальних апаратів. На цьому, шановне товариство, приємні новини з міжнародних фронтів для нас не закінчуються, а лише починаються. Укроборонпром підписав меморандум про співпрацю з німецькою військово-промисловою компанією D&D. Німецька компанія є найбільшим виробником озброєнням і є відповідно дочерним підприємством ізраїльської компанії «Рафаль», яка була заснована у 1865 році Альфредом Нобелем. Так от, дана компанія є одним з найбільших європейських виробників озброєння. Вона виробляє протитанкові гранатомети і відповідно інші види озброєння. 17 лютого найбільша німецька компанія з виробництва зброї Rheinmetall аналогічно підписала меморандум про співпрацю з Україною та планує відкрити в Україні завод з виробництва боєприпасів. Шановне товариство, я нагадаю, Rheinmetall заявила про те, що у 2024 році збільшить на своє підприємство виробництво артилерійських снарядів калібром 155 мм з 400 тисяч, як це було в 2023 році, до відповідно 800-900 тисяч.
Йдеться про те, що Rheinmetall запустить виробництво артилерійських снарядів на новому підприємстві в Іспанії. Як бачимо, амбітні плани німецької компанії полягають і в будівництві аналогічного підприємства на території України. А це вже не тільки політичний, але й відповідно військовий сигнал Російської Федерації. Потенційні інвестори розглядають можливість будівництва оборонних підприємств безпосередньо на території нашої країни, не зважаючи на чисельні обстріли з боку країни-окупанта. Причому новий завод буде випускати шестизначну кількість артилерійських снарядів калібру 155 мм на рік. Крім того, повідомляється про те, що цей завод буде виробляти метальні заряди. Йдемо далі, шановне товариство. На сьогодні у нас виключно приємні для нас новини. Перші винищувачі F-16 опиняться в українському небі орієнтовно у червні 2024 року. Про це повідомляє міністр оборони Литви Арвідас Анушаушкас. Такі ж часові рамки назвав ще один європейський посадовець. Українська влада розраховує, що до кінця фінансового року США навчання на винищувачах пройдуть 12 пілотів. І знову таки, щоб знизити градус зради, я повідомлю товариство. Питання передачі нам F-16, а саме, відповідно, є певний проміжок часу, пов'язаний з тим, що потрібно пройти навчання пілотів. Згідно стандартів НАТО, навчання пілотів – це 2,5-3 роки. Великобританія за своїми стандартами навчає пілотів 3 роки. Польща, коли переходила відповідно на F-16, навчання пілотів – це 3,5 роки. Другий момент. Враховуючи високий професійний рівень українських літунів, західні партнери погодилися, що курс навчань буде 6-8 місяців. Але є ще навчання техніків, які будуть обслуговувати F-16. А тут великі проблеми. Варто говорити про те, що техніки не мають практики обслуговування подібних літаків. А це знов таки повинна пройти певний проміжок часу, щоб ці літаки могли обслуговуватися, використовуватися відповідно повітряними силами Збройних сил України. Ну і третій момент – логістика. Шасі F-16, вони досить чутливі до злітно-посадкової смуги. Злітно-посадкові смуги українські – це бетонні пліти. І відповідно, на момент передачі F-16 вся інфраструктура українських аеродромів має бути модернізована. Ну і четверте – це створення логістики, тобто баз обслуговування F-16, причому йдеться не про територію України. Скорше за все, це буде або сусідня Румунія, або відповідна Польща. А це знов-таки питання логістики і питання часу. Тому ніякої зради, шановне товариство, немає. Працюють наполегливо в моменті передачі F-16 і західні партнери, і відповідна українська сторона. Я нагадаю, нещодавно Нідерланди заявили про те, що збільшать кількість F-16, які будуть передані Україні, до 24. Крім того, Канада заявила про те, що надасть приблизно 44 мільйона доларів на обслуговування переданих Україні F-16. А це свідчить про те, що ці питання, а мовиться і про обслуговування, і навчання, і відповідна передача F-16, це відпрацьовується паралельно. І на закінчення по міжнародній тематиці. Ну і на закінчення найбільш приємна для нас новина. Данія вирішила передати Україні всю свою артилерію. Про це заявила прем'єр Данії Метте Фредеріксен. Вона зазначила, що європейські лідери у питанні постачання зброї часто посилаються на проблеми з виробництвом. Але Україна у нас просить боєприпаси і артилерію зараз. Ми, Данія, вирішили передати Україні всю свою артилерію. Тому, вибачте, друзі, в Європі є військове обладнання. Це питання не лише виробництва. У нас є зброя, боєприпаси, системи ППО, які ми поки що не використовуємо. Їх треба передати Україні, сказала прем'єр.
Окрема подяка Данії за характер військово-технічної допомоги. Нагадаю, уряд Данії заявив про те, що передасть у 2024 році військово-технічної допомоги українській стороні на суму приблизно 3,2 мільярди євро. Крім того, шановне товариство, давайте говорити про те, що на цьому тижні уряд Франції заявив про збільшення військово-технічної допомоги Україні на суму 6 мільярдів євро. Уявімо собі, дві країни вже передають нам військово-технічну допомогу на суму 10, практично 10 мільярдів євро. Тобто не про яке зниження обсягів військово-технічної допомоги нашій країні не мовиться апріорі. Попри ті політичні процеси, які відбуваються у Сполучених Штатах. До речі, відбулася розмова президента Зеленського з президентом Сполучених Штатів Байденом, і відповідно наш президент отримав чіткі гарантії того, що Сполучені Штати і надалі розглядають Україну як свого стратегічного військово-політичного партнера. І рівень військово-технічної допомоги нашій країні не зменшиться, не в залежності від політичних коливань всередині цієї країни. І на підтвердження своїх слів, Мін'юст Сполучених Штатів передав 500 тисяч доларів конфіскованих російських коштів для України. Конфісковані з незаконної торгівлі зброї кошти напряму передадуть Естонії, яка їх виділить для української сторони. Ці кошти були конфісковані Сполученими Штатами після розкриття незаконної мережі закупівель, яка намагалася ввести в Росії високоточні верстати американського виробництва, що використовувалися в оборонному секторі та для розповсюдження ядерної зброї. Як бачимо, є суттєві зрушення і в питаннях передачі українській стороні заблокованих російських активів. Це перша ластівка. Тому очікуємо на продовження цієї позитивної динаміки. Ну і щоб закінчити огляд міжнародних подій на позитиві, додамо ще одну новину. Чехія знайшла спосіб дістати 800 тисяч снарядів для України. Про це повідомив президент країни Петер Павел. Зокрема, він повідомив про те, що наразі ми знайшли 500 000 снарядів калібру 155 мм і ще 300 тисяч снарядів калібру 122 мм, які ми зможемо переправити в Україну за кілька тижнів, шановне товариство. Тобто снаряди є. Чому стоїть питання? Павел повідомляє про те, що питання фінансування. І відповідно чеська сторона буде звертатися за допомогою до партнерів Сполучених Штатів, Німеччині і Швеції. Ну, хотілося б, щоб українська сторона не пасла з задніх моментів закупівлі всіх конче необхідних для української сторони снарядів калібру 155 мм. І відповідно калібру 122 мм. Я нагадаю, Міноборони було укладено контракт, а саме львівським арсеналом, на закупівлю снарядів на суму 1,5 мільярда гривень, які були фактично виведені в тінь. Нас переконували в тому, що ці гроші повернулися державі. Тому я сподіваюся, що українська сторона знайде можливість виділити ці повернуті 1,5 мільярда гривень на закупівлю конче необхідних для українських захисників снарядів. А тепер до успіхів безпосередньо на лінії фронту. У госпіталі окупованого Севастополя від отриманих на війні поранень помер заступник командувача 18-ї армії полковник Магомедалі Магомеджанов. Про це повідомляє громадська палата Дагестану. Тобто факт загибелі російського окупанта підтверджено на офіційному рівні. Зазначається, що він був командиром 61-ї окремої Кіркенецької червонопрапорної бригади морської піхоти Північного флоту. Сам він родом з Дагестану. Як то кажуть, земля йому скулувати. Уранці 17 лютого на східному напрямку підрозділами повітряних сил було знищено одразу три ворожі літаки.
два російські винищувачі бомбардувальники Су-34 та ще один винищувач Су-35. Але на цьому, шановне товариство, перемоги повітряних сил України не закінчуються. Вранці 18 лютого повітряні сили повідомили про збиття ще одного російського літака. Командувач повітряними силами Микола Лещук заявив про те, що 18 лютого близько 6 години ще один Су-34 успішно в лапках повернувся на базу, як то кажуть, вічного йому польоту. Чотири літаки за два дні, погодьтеся, товариство, це серйозний успіх української системи ППО. Можемо говорити про те, що наразі авіаційна активність окупантів буде значно зменшена на напрямках їх основного удару. Побажаємо нашим захисникам і подальших успіхів в нейтралізації російських літаків. Примітно, товариство, що Z-пабліки повідомляють про черговий так званий дружній вогонь власного ППО по відповідно літаках. Зацитую мовою оригіналу. Хороший кінець плохої новості. Льотчика нашого Су-35 ВКС Росії, которого сьогодні збила наше же ПВО, спасла група спецназа із ВПШГ. Не два года війни, где чуть ли не половина посаженной, ну то есть сбитой авиацией, дело своих же рук, не крайняя ситуация с посаженными нашими же А-50 и Ил-22 ВКС России над Азовским морем пока так и не могут на практике предотвратить факты дружеского огня ПВО. Як би там не було, шановне товариство, ми маємо факт офіційного визнання російською стороною знищення і А-50, і Іл-22, про що вони заперечували ще до недавнього часу, і відповідно сушки, яку приземлили українські системи ППО. Ну і ще трохи позитиву. Російські пабліки повідомляють про те, що Збройними силами України знищено відомого російського воєнкора Діму Заменкіна. Як повідомляють російські воєнкори, це тіло отримало квиток на концерт Кобзона внаслідок успішної дії Збройних сил України. А саме йдеться про атаку безпілотниками по позиціях російських окупантів. Ну і на завершення. В Іжевську велика пожежа за адресою, де знаходиться торгівельний центр. Варто зазначити, що цей торгівельний центр був переданий під виробництво безпілотних літальних апаратів. Факт знищення виробничої ділянки підтверджується і російським МНС. Ну і крім того, повідомляється про те, що Курська Народна Республіка знов-таки було неспокійне. Днями було завдано удару по нафтобазі в Курську. І знов російське ПВО спрацювало на відміну. Варто відзначити, що це не перший удар українських безпілотників по нафтобазі, як розташовано в місті Курськ. На цих позитивних нотах ми закінчимо сьогоднішній ефір. Шановне товариство, хто не підписався на мій YouTube-канал Код450, рекомендую зробити це негайно. А ми разом з вами тримаємо руку на пульсі, віримо Збройним силам України і наближуємо перемогу. Кожен на своїй ділянці фронту. Тримаємо стрій. Це буде Україна. Ми того варті.